Студію Українського радіо «Миколаїв», ведуча Галина Самойленко та операторка ЕТРО Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо «Миколаєва». Слухайте на хвилях. «Миколаєва» 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. За календарем 29 серпня. Уже 918-й день Росія тероризує Україну. Захоплює території, нищить житло та інфраструктуру, вбиває та травмує людей. Та попри ці страшні події, українці тримають стрій, завдають ударів ворогові на його ж території, а цивільні та демобілізовані люди допомагають тим, хто у такий важкий час виявився беззахисним, та відбудовують державу. За календарем – останні літні дні. А отже, незабаром розпочнеться новий 2024-2025 навчальний рік. Яким буде його початок, важко спрогнозувати, враховуючи безпекову складову в області. Проте влада і керівники громад, директори навчальних закладів провели достатньо велику роботу у плані підготовки закладів до безпечного навчання. А скільки учнів цьогоріч будуть навчатися на Миколаївщині та за якою формою навчання, як працюватимуть дошкільні навчальні заклади, які навчальні заклади і де були пошкоджені та як вони відновлюються і хто в цьому допомагає, про це розповімо далі у програмі «Радіодень». За даними Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації, станом на 15 серпня 2024 року мережа закладів середньої освіти в області складає 418 закладів, у яких навчається більше 100 тисяч учнів, 101 тисяча – 3 учні. Контингент учнів у порівнянні з минулим навчальним роком зменшився на 6%. У минулому навчальному році функціювали та надавали освітні послуги 430 закладів загальної середньої освіти, в яких добували освіту близько 107 тисяч. Після розгляду безпекової ситуації цьогоріч, рішення робочих груп, педагогічних рад, опитування батьків у регіоні з 1 вересня 93 заклади загальної середньої освіти планують надавати освітні послуги в очному режимі. Це 22%. 202 заклади – 48% у змішаному та 123 заклади – дистанційно. Це 30%. Очно та змішано планують навчатися 75% учнів. Далі говорить Алла Веліховська, директорка Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації. В першу чергу це означає, що там або є, або на 1 вересня планується, що буде укриття. Приблизно це 75%. Це достатньо високий відсоток, рахуючи те, що у нас було минулого року. Тому сподіваємося, що якось ми вийдемо з цього стану і зможемо розпочати нормальне навчання. Додамо, що за даними обліку в закладах освіти на території Миколаївської області перебуває на балансі 157 захисних споруд цивільного стану. З них 14 сховищ та 143 протирадіаційні укриття. Найпростішими укриттями рекомендовано для укриття забезпечено 327 закладів освіти. З них 176 закладів загальної середньої освіти та 120 дошкільної освіти. Враховуючи цей фактор, цього року до перших класів у заклади загальної середньої освіти області зараховано більше 7 тисяч учнів – 7317, що на 15% менше, ніж у 2023-2024 навчальному році. Проте кількість учнів із числа внутрішньопереміщених осіб у порівнянні з початком війни збільшилася майже утричі і складає близько 4 тисяч – 3711 учнів. За кордоном ще перебуває 8130 здобувачів освіти та 250 учителів, а 60% здобувачів освіти та 67% педагогічних працівників повернулися до своїх домівок. Логічно виникає інше питання – наскільки будівлі закладів є безпечними та готові прийняти учнів? Адже в Миколаївській області внаслідок збройної агресії Росії зруйновано 33 заклади освіти, 14 закладів дошкільної та 19 закладів загальної середньої освіти, а 249 навчальних закладів пошкоджено. З 2022 року вдалося відновити 80 закладів освіти, 49 шкіл та 40 дошкільних закладів. До кінця 2024 року заплановане первинне відновлення ще 25 закладів освіти. А які заклади, де були пошкоджені та як вони відновлюються, розповімо далі.
Звісно, кожна громада індивідуально підходить до питання відновлення закладів. Комусь допомагають міжнародні благодійники, комусь донори різних фондів. Є і ті, які своїми силами жителів громади відбудовують заклади, що понищив окупант. Все залежить від ступеню руйнації, скільки грошей потрібно для відновлення. В одних закладах розстріляні вікна та двері або дошки та холодильники, а в інших – зруйновані стіни, які були архітектурною пам'яткою. Як, наприклад, перша українська гімназія імені Миколи Аркаса. Будівля цього навчального закладу в центрі міста 1 вересня виповниться 161 рік, побудована вона у 1863 році. У 2022 році заклад пережив два прильоти. Перший пошкодив вікна будівлі, а другий в ніч на 1 листопада зруйнував фасад будівлі. Щодо перспектив відновлення зруйнованої будівлі, яка є архітектурною пам'яткою Миколаєва, то міський голова Олександр Сінкевич запевнив, що роботи мають початися найближчим часом, а план відновлення будівлі розробляли іноземні партнери. Про деталі нам розповіла Любов Патлата, директорка першої української гімназії імені Миколи Аркаса. Зруйновано фасад фоє, на першому поверсі шостий кабінет і на другому поверсі два кабінети. Це 18-й, у нас там картинна галерея і кабінет англійської мови. Вони повністю зруйновані, і комп'ютери, і дошки, проєктори, все це зруйновано. На даному етапі у нас відбудовувати буде Королівство Данії. Вже готовий проєкт, компанія вже виграла тендер. І зараз чекають від компанії дозвіл на відбудову пам'ятки архітектури. І сподіваємося, що наприкінці серпня нас розпочнуть все ж таки відбудовувати. Як у нас було, будівлі 160 років, цьому вже 1 вересня буде 161 рік. І от як вона була побудована, вона і залишалася. І ось такий вигляд нам обіцяють повернути. До цього була залучена управління архітектури в місті Миколаєві. Вони робили проєкт близько року. Потім цей проєкт був переданий ЮНОПСу, і разом з Данією вони передивлялися ось ці всі техніку безпеки, ці всі стіни, які там несущі, що можна зруйнувати, де можна добудувати, щоб залишити це в первозданному стані. Вони разом працювали, так, ну, майже кожного місяця вони приїжджають, слідкують за тим, як поводить себе будівля, адже вона стоїть у нас розкрита вже з 22-го року, і ці погодні умови, як вони впливають на каміння, на поведінку самої будівлі. Так, звичайно, вони робили ці експертизи протягом року, потім вийшов в них проєкт, і зараз от все одно вже проєкт є, за яким будуть відбудовувати, але як управління архітектури міста Миколаєва, так і датчані, вони приїздять раз на місяць, дивляться, які там у нас зміни відбуваються, можливо, дещо коректувати. Попередньо ми будемо працювати в змішаному форматі. Управління освіти на період відбудови вони нам запропонували і нас прийняла 39-та школа міста Миколаєва. Ми з ними будемо виходити очно, якщо нам дозволять, тиждень через тиждень навчатися. Тобто нам, незважаючи на те, що ми зруйновані, нам дають таку можливість, щоб ми вивели діток очно. Тому ми будемо співпрацювати в цьому навчальному році, поки нас будуть відбувати. Відновлювати 39-ї школи. І дистанційно ми будемо працювати. Ситуація, знаєте, яка, деякі батьки Миколаєві, вони побоюються виводити дітей очно, тому нам дозволили і очний, і дистанційний формат. Над складним питанням щодо відновлення залишаються заклади освіти в деокупованих громадах. До прикладу, у Снігурівській громаді до повномасштабного вторгнення Росії в Україну налічувалося 12 закладів загальної середньої освіти та 20 закладів дошкільної освіти. Один позашкільний заклад, будинок творчості для дітей та юнацтва та одна дитяча спортивно-юнацька школа, які об'єднували близько 3 тисяч дітей. А під час окупації ворог багато закладів понищив, деякі пограбував. І відновити усі заклади поки не вдається. На це є вагомі причини. Про них нам розповіла Оксана Забава, начальниця відділу освіти Снігурівської міської ради. У нас найбільший наш біль – це Снігурівський опорний ліцей. Навесні у Великодню ніч 23-го року ракета С-300 пошкодила заклад. Зруйновано частина приміщень з 1-го по 3-й поверх. Наразі виготовлено проєктно-кошторисну документацію на відновлення. Сподіваємось на позитивне рішення уряду, на виділення 50 мільйонів гривень на те, щоб відновити заклад. І плюс ще у нас там 33 мільйони потрібно на реалізацію проєкту, капітальний ремонт укриття. Це у цьому ж закладі.
По іншим закладам освіти у нас також тривають ремонтні роботи, де за місцевий бюджет, де залучені позабюджетні кошти, громадські організації, благодійні організації. Але, на жаль, звичайно, нам цього мало. Шукаємо також іще наших інвесторів, які вірять в нашу освіту, і тому сподіваємося, що заклади освіти повинні бути не то, що на рівні довоєнному, а все-таки на кращому рівні і вийти на якийсь європейський стандарт. У нас є пошкодження, вікна, дахи, стелі, особливо там, де в нас жили орки, то, звичайно, вони там чудили, що хотіли. Є дуже багато розрахованих закладів освіти, винесена комп'ютерна техніка, і каструлі, і з харчоблоку навіть вилетіли чашки, ложки, і тим не погребували, і то винесли. Є розстріляні холодильники стоять, за що їх розстріляли, ми не розуміємо, ну, аби не досталось нікому. Попередньо говоримо про те, що з 1 вересня, якщо все буде добре у нас з безпековою ситуацією, ми зможемо запустити 6 закладів освіти. Це школи і один садочок в змішаному форматі. Один із них буде працювати поки що без харчування, бо роботи будуть тривати на харчоблоці до жовтня 2024 року. Інші заклади освіти будуть працювати дистанційно, тому що, на жаль, умови не дозволяють там дітям розміститися і навчатися очно. Так само в Снігурівці, саме в місті Снігурівка, у нас Снігурівський ліцей номер 3, в якому можна було навчати дітей як опорного закладу, так і ліцею номер 3. Там будуть тривати роботи в укритті, тому дітей ми не можемо там розмістити, тому вони поки що будуть працювати дистанційно перший семестр. В другому семестрі, якщо все буде добре з безпековою ситуацією, ми зможемо їх розмістити, учнів як одного ліцею, так і іншого, в цьому третьому ліцеї, і вони будуть навчатися в дві зміни. Працюємо з благодійними фондами, громадськими організаціями. На це зробив 2 цифрових освітніх центри. Це в ліцеї номер 3 і в Павлівському ліцеї. Нам дуже суттєво зараз серйозно допомагає благодійна організація «Адра». Допомагають у нам «Save the Children», «ЮНІСЕФ» цифрові освітні центри зробили в опорному ліцеї, Норвезька рада у справах біженців, громадська організація «Всеукраїнський молодіжний рух Let's Do Ukraine», «Вітри змін», «Сила єднання», «10 квітня» – це одеська організація, «Ставка обладнання», «Ремонти» – це те, що нам допомагають. Щодо дошкільних закладів, то за статистичними даними, у 2024 році в Миколаївській області функціонує 465 закладів дошкільної освіти, в яких здобувають освіту більше 23 тисяч дітей. З початком війни у лютому 2022 року заклади дошкільної освіти призупинили освітню діяльність, 34 заклади знаходилися на тимчасово окупованих територіях, 8 дитячих садків використовувалися для прихисту внутрішньопереміщених осіб, а з часу введення воєнного стану в Україні по теперішній час не працюють заклади дошкільної освіти в 4 територіальних громадах Миколаївського району – це Веснянська, Рацадівська, Степівська та Коцурубська. На тимчасово окупованій території Очаківської територіальної громади знаходиться один заклад дошкільної освіти, який не функціонує. Наразі в області функціонують та надають освітні послуги 77% – це 357 закладів дошкільної освіти у 48 територіальних громадах. До прикладу, у Широківській сільській територіальній громаді мережа закладів освіти до 24 лютого 2022 року об'єднувала 3 ліцеї та 4 дошкільних навчальних заклади. Проте війна, особливо 8-місячна окупація громади, змінила і кількість учнів, і самих навчальних закладів. Багато з них були зруйновані та визнані непридатними для подальшого навчання. Тому після деокупації довелося оптимізувати мережу закладів освіти. Як результат, в деяких з них понизили ступінь типу закладу, а в інші заклади об'єднували. Проте, як поступово змінювалася ситуація та як планують працювати в новому навчальному році, ми запитали у Олени Шиян, начальниці відділу освіти та культури Широківської сільської територіальної громади. Вона розповіла наступне. Відновлення закладів освіти потребує значних фінансувань для проведення ремонтних робіт, відновлення закладів та створення належних умов для роботи. На жаль, громада обмежена в такому фінансуванні.
так як дуже постраждала і багато людей виїхало з громади. Тому ми звернулися і шукали голова, пошукав фінансової допомоги з обласного бюджету, районного та спонсорської допомоги. На даний час у нас на базі будинку культури в селі Червона Долина створена, відремонтована та обладнана за допомогою благодійного фонду «Ставет» сучасний цифровий освітній центр. Це, скажімо так, тимчасова школа. Там зроблено 6 класних кімнат та захисна споруда цивільного захисту, яка буде використовуватися здобувачами освіти. З метою переходу на змішане навчання зроблена і захисна споруда, і 6 кімнат, які по черзі будуть використовуватися саме для Червонодолинського ліцею. На базі уцілілого корпусу Широківської школи з дошкільним підрозділом створена, також відремонтована, облаштована на даний час також цифровий освітній центр, тимчасові приміщення, 2 кімнати. Ну, продовжуються ремонтні роботи ще 2 кімнати та також захисної споруди цивільного захисту. Спонсорами тут у нас дуже багато спонсорів і кожен свій внесок зробив. Це «Руки друзів», це «Норвежська рада», фонд «Ранок відродження», фонд «Адра» та також фонд «Спадщина». Плануємо цей заклад при умові, що маємо встигнути до 1 вересня перевести на змішане навчання, як початкову школу, так і дошкільний підрозділ. На базі корпусів, у нас 2 корпуси в Новопетрівській гімназії, на базі одного корпусу плануємо також ремонтні роботи за рахунок організації ПРООН захисної споруди та за рахунок обласного бюджету 2 корпусів ремонт. Але, на жаль, на зараз роботи ще не розпочаті. Ну, трохи затримка у спонсорів і в обласному бюджеті. Ця школа все ж таки все одно плануємо на змішане навчання перевести шляхом підвезення до наших готових закладів. Сухоїланицька територіальна громада не була в окупації, але на її території велися бойові дії в березні 2022 року, внаслідок яких постраждали 3 старостинські округи. До початку війни в громаді працювало 10 навчальних закладів, 4 загальної середньої освіти та 6 дошкільної освіти. А оскільки громада у березні 2022 року була за 5 кілометрів від дислокації окупантів, то деякі навчальні заклади росіяни суттєво пошкодили. Але як тільки ворога відігнали подалі, громада досить швидко все відновила, до того ж своїми силами. Як це було, розповів Володимир Євгенов, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Сухоїланицької сільської ради. І, на жаль, влучив Сухоїланицький ліцей. Дуже багато було вибито вікон, зрушено дах, було навчальні кабінети. Завдяки сільської раді і підтримки райдержадміністрації, яка надала вікна, все ми полагодили за кошти сільської ради. Самі вчителі, техпрацівники накривали, батьки приходили, займалися відділочними роботами, оббивали, штукатурили. Також трошки було пошкоджено і вузький заклад дошкільної освіти, там 3 вікна вилетіло від ударної хвилі. Тож все ми полагодили, поставили. Суворівській філії Сухоїланицького ліцею і вилетіли вікна, все ми полагодили. Все частково ми купили за кошти Сухоїланицької сільської ради. А що нам надала гуманітарну допомогу Миколаївська районна державна адміністрація? Усе своїми силами. Зараз у нас міжнародна благодійна організація повинна надати нам гуманітарну допомогу, перекрити дах і там трошки зробити ремонти у Сухоїланицькому ліцеї. Висіли в класах інтерактивні дошки, то вікна повилітали, пошкоджено, впала штукатурка, але техніка на чудо все залишилось, нічого, от із техніки нічого в нас не пошкоджено. Пошкоджена була котельня газова, перемуровували, ставили труби нові, насоси купляли, а оргтехнік все залишилось ціле, неушкоджене.
Ми одні з найперших облаштували найпростіші укриття, де отримали позитивний акт ДСНС, що вони можуть використовувати. Звернулись у райдержадміністрацію ще 23-й рік вже піти на змішану систему навчання. Ми вже рік пропрацювали у змішаної системі навчання. Ми очно підемо, але нам треба доробити трішки ремонт у наших укриттях, щоб ті могли розміститися. Ну, може, і на 1 вересня ми не встигнемо. І на другий семестр ми будемо вже пробувати йти на повністю наочну форму навчання. Тож, як щойно ми почули, окупанти не тільки руйнували та грабували заклади освіти, а просто нищили все, що потрапляло їм на очі. Навіть розстрілювали холодильники. Та попри ці збитки, ми продовжуємо відновлювати зруйновані та пошкоджені школи, створювати зручну для нашої області мережу навчальних закладів, аби готувати для післявоєнної відбудови регіону кваліфіковані кадри. І в цьому, окрім державних програм, нам багато допомагають донори, міжнародні вітчизняні благодійні фонди та спонсори.